Силоміць заштовхали в автівку і дорогу вимагали 800 тисяч доларів за неіснуючий борг. У столиці невідомі викрали юриста. У поліцію зателефонували свідки події, правоохоронці кинулися на пошук авто і знайшли його в одному із районів Києва. Затримали зловмисників на місці, їх було четверо. В поліції з'ясували, що потерпілого виманили під приводом зустрічі і викрали. Дорогою змусили написати розписку, що він їм винен майже мільйон доларів. Правоохоронці наразі відкрили кримінальне провадження і з'ясовують усі обставини.